Мета заключної конференції – остаточне узгодження плану дій підрозділу морської піхоти Військово-морських сил України під час Agile Spirit 2021 та логістичне забезпечення визначених до участі сил та засобів українського військового флоту. Такі багатонаціональні навчання проводяться один раз на два роки на території Грузії. А саме, один рік проводиться Noble Partner під командуванням оперативних військ Грузії «Схід», а наступного – Agile Spirit під командуванням оперативних військ «Захід». А у цьому році підрозділ морської піхоти візьме участь у багатонаціональному навчанні, яке, по суті, є американсько-грузинським навчанням і із запрошенням держав-партнерів НАТО, а також держав, які приєдналися до програми партнерства заради миру. Саме Україна є учасницею, тому ми в рамках БЗМ приймаємо участь у багатьох навчаннях. І Agile Spirit є не виключенням. Цього разу Грузія на урядовому рівні висуває низку умов, які викликані всесвітньою пандемією. Саме їх дотримання буде вирішальною ознакою для участі в Agile Spirit 2021. Всі навчання відбуваються за певним сценарієм та мають легенду, поріднену до загроз сьогодення. А саме відпрацьовуватиметься конфлікт між двома умовними країнами та його можливі наслідки. Залучатись буде підрозділ морської піхоти до роти. Він буде транспортований до Грузії кораблями військово-морських сил, які не будуть залучатись до навчань, а виключно залучаються для переміщення особового складу з Одесою до порту Поті. Agile Spirit 2021 відбудеться в 11-й раз в кінці літа на трьох локаціях – в Сенакі на заході Грузії, у Вазіані неподалік від Тбілісі та на полігоні Орфоло в Ахалцихі – південь країни. Головною метою самих навчань залишається підсилення обороноздатності Сил оборони Грузії, підвищення рівня взаємосумісності з військовими підрозділами Сил НАТО та країн-партнерів Альянсу, створення та розвиток можливостей для багатонаціонального, регіонального та єдиного партнерства, а також укріплення безпеки в Чорноморському регіоні.